до класу. Тетяна Личманюк – жителька Миколаєва. Цього року її син Іван іде до школи. Жінка каже, школу для дитини обрала давно. Ми мріяли, щоб наша дитина навчалася в саме муніципальному колегіумі, тому що я сама випускниця цієї школи, я знаю, який там рівень знань, рівень, ну, взагалі, умови навчання. Дуже хотілося, щоб дитина потрапила, от займались спеціально. Раніше, аби бути зарахованими до першого класу подібного навчального закладу, діти складали спеціальне тестування. З 2018 року умови змінилися. Відтепер першочергове право на зарахування до будь-якої школи мають три категорії людей. На першочергове зарахування мають насамперед ті діти, які проживають на території обслуговування закладу освіти, потім діти, які є дітьми викладачів та працівників закладу освіти, а також чиї рідні брати і сестри навчаються у цьому закладі освіти. Миколаївський муніципальний колегіум імені Володимира Чайки – цей заклад освіти знаходиться найближче за місцем проживання родини Тетяни. Спочатку, коли ми побачили адреси, які закріплені за колегіумом, ми зраділи, тому що наш будинок нібито попадав туди, але коли ми зателефонували до школи, нам сказали, що мається на увазі тільки парні номери, а наш будинок не парний, тому ми не потрапили. Відповідно до закону про освіту, закріплює територію обслуговування за закладом освіти саме органи місцевого самоврядування. Зокрема, в нашому випадку закріплено було Миколаївською міською радою, зокрема, рішенням виконкому міської ради 27 квітня саме цього року. Після зарахування дітей першочергових категорій у закладі можуть залишатися вільні місця. За законом, у такому випадку на території школи проводиться жеребкування усіх претендентів. Ми повинні прийняти всіх дітей по мікрорайону. Зрозуміло, що вже вільних місць для того, щоб проводити жеребкування, так як в інструкції, у нас немає такої, тому що наповненість вже на сьогодні у нас виходить по 32 учні в класах, а при нормативах Міністерства освіти до 30 учнів. Тетяна подала документи до школи, яка закріплена за адресою проживання родини. Цей навчальний заклад з російською мовою викладання. За місцем проживання наш будинок потрапляє під територію обслуговування 53-ї школи. Коли ми прийшли подавати заяву, нам сказали, що клас з української мови навчання вже переповнений, тому нам необхідно писати заяву до класу з російської мови навчання. Згідно закону України про освіту, держава гарантує кожній дитині можливість навчатися українською мовою. У адміністрації школи коментувати цю ситуацію відмовилися. Ті школи, що є з російської мови навчання, цього року набирають класи з української мови навчання. Батьки мають право піти в цю школу, але в клас з української мови навчання. Зокрема, 53-я школа на сьогоднішній день, ми маємо 42 заяви написані на навчання в класі з українською мовою. На сьогоднішній день уже ця кількість заяв дозволяє відкрити два класи. Сина Тетяни Личманюк зараховано до загальноосвітньої школи номер 53. Взагалі не дуже задоволені змінами, тим більше, що в проєкті було прописано, що найближчі 2-3 школи мають бути на вибір, але зрештою в самому законі затвердили, що лише одна. Таким чином батьків позбавили права вибору дитини, навчального закладу для дитини. Той момент, який зараз говорять, що якось зараз є в нас деякі такі випадки, що зі свого будинку багатоповерхового наші жильці дивляться і бачать свою школу, хоча їхній будинок не належить до цієї території обслуговування, на наступний рік цього не буде. Ми це уникнемо шляхом перерозподілу цієї території обслуговування. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.